Ірина Гузій, голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України, керівник дитячої студії фотографії та анімації «Фотокрок» міської станції юних техніків, вважає, що світлини дарують не тільки красу та гармонію, а зупиняють, фіксують мить, щоб дати глядачу час на роздум. Олександр Посторонко, член Національної спілки художників України, диригент оркестру Миколаївського академічного театру драми та музичної комедії, учасник багатьох фотовиставок в Україні та інших країнах світу. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте поговоримо про цю виставку. Наскільки я зрозуміла, це буде не просто виставка, це буде й конкурс одразу, так? Да, давайте про виставку я розповім спочатку. Це виставка, вона організаторами виставки є управління культури, дирекція міського палацу культури і мистецтв і Національна спілка фотохудожників України, Миколаївська обласна організація. Ця виставка, ну, спочатку була ідея просто зробити виставку, в якої би розповідали про Бориса Івановича Панова та були представлені його роботи та роботи його друзів. Але так вийшло, що, поговоривши з керівництвом палацу культури, ми вирішили, що треба зробити і міський конкурс. І тому ця виставка, вона десь з кількох частин складається, і одна частина – це конкурсні роботи. А хто взяв участь у цьому конкурсі? В конкурсі брали участь, як я вже казала, одна частина – це роботи Бориса Івановича, потім Панова, потім роботи друзів, і от конкурсна частина – це був конкурс, де міські фотографи подавали свої роботи. Всі, хто бажав. Це була якась тема загальна? Жанр. Жанрові. А що це за жанрова фотографія? Це людина у всіх її проявах. На роботі, на прогулянках, хто щось підхопить, якийсь гарний кадр, оце є жанр. Тобто можна сказати, що ми всі трошечки, скажімо так, володіємо цією жанровою фотографією, так? Мабуть, так. Ну, частково, так. Ну, взагалі-то ми, як пересічні, та, ну, громадяни, звичайно, знімаємо більше те, що пов'язано з сімейними, так, з друзями. А фотограф жанровий, він дивиться за іншими людьми частіше. Ну, буває, що і родичі в об'єктив потрапляють, але це, ну, як на мене, жанрова фотографія – це коли ти дивишся на знімок і в тебе народжується якась історія. Ти можеш бути незнайомим з цими людьми, але в тебе якісь почуття, щось там складається, якась історія, ти знаєш, не знаєш цих людей, але ти, ну, починаєш щось, роздуми якісь. Щоб було інтересно і іншим людям, не тільки тобі. Ну, при зйомках багато фотографи ходять, знімають, шукають, але потім повинен кожен фотограф розложити. Ну, раніше ми розкладували маленькі фотографії, печатали, думали, задумались, це далой, це далой, це не буде. А тут треба ще щось попрацювати, задрукувати в угли, там, туди-сюди, і вже потім виставляти. На конкурсі було три номінації. Це жанр, як жанр, да? Жанровий портрет та міський пейзаж. От. І в цих трьох номінаціях визначили переможців. Да. Чому жанр? Тому що Борис Іванович Панов працював у цьому напрямку. Він казав, що я людіст. Та, що я люблю знімати людей, і це був його такий головний напрямок діяльності. Я думаю, що про Панова нам краще розповість, мабуть, його друг. Так, да, я давно знайомий з Борисом Івановичем, коли прийшов десь в далекому 1982 році в фотоклуб. Довго шукав, але знайшов. Він вже був там, потім його вибрали головою управління фотоклубу. Фотоклуб існував, та й не знаю, що зараз існує чи ні, є така організація обласна ОНМЦ.
Обласний научно-методичний центр народної творчості і культурно-освітньої роботи. І там дуже-дуже збиралось, ну, різні, з різних фахів. Допустимо, я викладач був на той час, викладач і музики, і музикант, а фотографії, теж захопився фотографією. Були будівельники, викладачі вузів, інженери, різних зовсім професій. На то воно і вважалося, що це, ну, об'єднання таке. І коли Борис Іванович став керівником, він урізноманітнив заняття. От, допустимо, один приклад. Кожен місяць проводився конкурс на якусь тему. От, допустимо, залізо. Знімаєте залізо цілий місяць, в яких проявах ви принесете. І от потім всі розкладуємо, всі приносять фотографії, розкладуємо, вибираємо, що більш, ну, яку вибрали кращу, допустимо, знімок. І там три місця були. Потім, і так, вода, допустимо, ну, самі різні тематики. І це спрацьовувало. Людей заставляли. Мабуть, внутрішній поштовх. Так, поштовх, по-перше, шукати. По-друге, вже при друці, тоді ж ми руцями все робили. Проявити плівку, надрукувати чорно-біле фото. Це дуже складний процес буде. Доволі, ну, складний процес. І над цим працювали, і проявники різні, кожен приносив. У нас є до сих пір один наш фотохудожник Володимир Кисіль. Він до сих пір працює тільки з чорно-білою фотографією. І відданий, да, плівка і друк з чорно-білої фотографії. І проявляє він на проявником, який виробив наш Миколаєвець Олександр Відінєєв такий. Так що тут багато чого. А тепер переходимо далі. Потім, коли організувався вже спілка фотохудожників, звісно, Бориса Івановича вибрали, по-перше, керівником обласної організації, а по-друге, до цього десь 80-90-ті роки були таким, ну, спишка, прояв аматорської фотографії навіть за кордоном. І прийняти участь там було дуже складно. Ну, допустимо, якщо приходить 15 тисяч знімків на фотосалон, там той же Буенос-Айрес чи яку другу країну, десь так, 10-15, і із цих вибрати, попасти туди, по-перше, складно. А ще, якщо нагороди є, то це ще складніше. Так от, Борис Іванович десь майже в 500 виставках приймав участь і десь більше 150 нагород. Золоті, бронзові медалі, там ленти, там є інші кубки, от різні бувають нагороди. Сам брав активну участь і вас спонукав. Так, да, і нас спонукав. Ми теж зайнялись, посилали в місті разом. Десь нас спочатку було, ну, четверо-п'яте. Тому, знаєте, чому разом? Тому що дешевше було поштові відправлення, а зараз тим більше, мабуть, дорогі. Тому ми кучкувались, посилали там на один із салонів. Декілька людей. Кисіль, Посторонко, там, Падруль, Панов і Нарожний, ну, кого зараз навпає. Хлопці, звиняйте, кого не назвав. Але оце так було. І спілка фотохудожників вибрала, потрібно був, ну, ФІАП, є така міжнародна організація, яка потребувала людину, яка співіснує по зв'язкам. Є така, ну, должность, офіцер по зв'язкам з ФІАП. Так от, перший був такий офіцер по зв'язкам з ФІАП в Україні,
Борис Іванович Панов. І він доклав багато зусиль для того, щоб українська фотографія прославлялась, прославляла всю нашу Україну у всьому світі. За його, будемо так говорити, за цей період, який був він офіцером ФІАП, а, собственно, до самої смерті він був офіцером ФІАП, то 100, більше 100 фотографів одержали міжнародні звання. Сам Борис Іванович мав 3 міжнародні звання. Дуже, ну, обідно. Ми звертались, подавали документи, щоб в Україні одержав він звання. Але так воно все десь заклякло. По області, наскільки я цим займався, по області ці документи пройшли, потім пішли в Київ, десь там застряли і нічого. Хотіли, ну, достойній людині повинно звання бути на батьківщині. Я, ну, так звернула, ну, так не увагу, що він полюбляв знімати саме емоції людей. Так, так, так. Те, що притягує, те, що найбільше так, ну, да, викликає і в нас емоції, те, що змушує нас поринути, хоча і чорно-біла фотографія от в сучасному світі все ж таки звикли до кольорів, різнобарвного чогось, так, а чорно-біла фотографія, ну, якось вже... Чорно-біла до сих пір сприймається, навіть по Фейсбуку, так, як хтось викидає, ну, викладає туди чорно-білу фотографію, тим більше з таких знаних фотохудожників України, то всі охають, ахають. Ну, я думаю, хай люди сходять, подивляться. Обов'язково. 21 більше, листопада, так? Да, да, тим більше сьогодні, да, тим більше, що ми старались, особливо та частина, де друзі, то чорно-біла фотографія ручної роботи. Всі, хто присилали з України, там, да, прислали. Не тільки миколаївці, друзі були, не тільки миколаївці. Не тільки миколаївські, а й з усієї України. Там. Так що заходьте, да, на виставку. Так, сьогодні о 15:00 виставковий залі буде. І до 2 грудня буде вона працювати. Так що ми запрошуємо. Це для миколаївців такий унікальний повод, да, подивитися гарну фотографію. Так, дякую вам за цю інформацію, за ці приємні теплі розповіді.